Загальна мета – це запровадження та розповсюдження ефективних моделей та підходів по виявленню ВІЛ-інфекції у населення та залучення їх до лікування. На даний момент створено мультидисциплінарні команди, до складу яких входять медичні працівники, психологи, соціальні працівники. Основні завдання мультидисциплінарної команди – це виявлення пацієнтів, забезпечення соціального супровіду та забезпечення лікування ВІЛ-інфекції. Організація налагодила співпрацю з 8 медичними закладами Миколаєва. Міська лікарня номер 4 – одна з них. Наша лікарня взяла участь в проєкті «Акцес-Про», тому що головною метою медичних працівників нашого закладу та головною метою цього проєкту є надання якісних медичних послуг та покращення пацієнтам, живучим з ВІЛ, доступу до лікування через впровадження чіткого алгоритму дій надання допомоги нашим пацієнтам. Тут пацієнти можуть безкоштовно зробити експрес-тест на виявлення ВІЛу. Проколюємо палець, викидуємо його. Першу краплю обов'язково витирається. Піпеткою одну краплю капілярної крові беремо. Опускаємо волуночку спеціальним відтвором для цього. Прополаскуємо, викидуємо. Так. І додаємо одну краплю реагента для здійснення реакції. Для виявлення результату необхідно 10 хвилин. Свій перший тест здала 30-річна Олеся Волинець. Все життя перед очима за ці 10 хвилин. Я вирішила пройти тест на ВІЛ для того, щоб знати свій ВІЛ-статус, чи він є, чи його немає. Це дуже важливо для мого життя, для життя моєї сім'ї, ну і взагалі для всіх, хто, з ким я спілкуюсь, з ким я живу. Тому що від цього залежить якість життя. У мене негативний результат. З початку 2019 року в лікарні 74 пацієнти зробили тест на ВІЛ. 5 виявилися позитивними. Тих, в кого виявляють позитивний результат, лікарі консультують про першочергові дії та направляють до спеціалістів програми «Акцес-Про» тестування в дії. Дуже важливо, що коли людина дізнається про свій ВІЛ-статус, важливо, що знаходяться поряд ті люди, це соціальні працівники, психологи, які можуть пояснити, як жити з ВІЛ-інфекцією, що треба розробити подальші кроки, що треба робити для того, щоб якнайшвидше отримати лікування. В'ячеслав Шкляров – лікар-інфекціоніст. Після тесту оголошує результат пацієнту та інформує ВІЛ-позитивних людей, куди вони можуть звернутися по допомогу. Згідно цього проєкту, ми співпрацюємо з неврядовою організацією ЛЖВ, люди, які живуть з ВІЛ-СНІДом. Ми з людиною проводимо бесіду і завіряємо, якщо їй буде надані послуги соцробітника, то цей етап пройде безболісно і дуже швидко. І адаптація до терапії пройде дуже швидко і також безболісно. І таким чином ми викликаємо соцроботника або дзвонимо, у телефонному режимі ми їх знайомимо, вони обмінюються телефонами, і вже соцпрацівник бере на себе відповідальність за цю людину для дообстеження і доведення до РВ-терапії, і також для того, щоб у людини виявилась прихильність до прийняття цих лікарських засобів. 24 січня в міській лікарні номер 4 до 13 години експрес-тест зробили 6 пацієнтів. Один з них отримав позитивну відповідь. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.